В залі Мукачівського драматичного театру відбулася новорічна різдвяна зустріч за участі культурних та громадських діячів краю. На концерті танцювали, співали, декламували вірші. Загалом панувала творча атмосфера і усе із благодійною метою. Тільки б поплисти, тільки б встигнути і слова знайти. Вже п'ятий рік поспіль благодійний концерт організовує Тетяна Черненко, керівник хореографічного колективу «Валері». Взяти участь у заході мав змогу кожен охочий, однак не обійшлося й без запрошених гостей. Кожний артист, який себе поважає, то треба від своїх амбіцій трошки відійти. Не все купується і продається за гроші. Треба для своїх людей щось робити і безплатно. І я з великим задоволенням, крім того, що тут співаю, я йду і в наші інтернати іноді поспівати діточкам, які мають вади і здоров'ям. Вони невидні, і дорослі там є, інтернати наші, де дорослі, я до тих іду і не треба мені платити. Це у нас більшість приймає участь люди, яким Бог дав талант, а я їх призвала, щоб вони свій талант дарували людям. Це люди, які вже 5 років участвують в цій програмі, в цьому проєкті. Від 15 до 75. Їм всім у нас уютно, хорошо. Вони люблять друг друга, вважають друг друга. Це люди зайняті, це люди, які мають бізнесмени, вчителі, врачі. Але вони своє час уділяють для того, щоб збиратися разом, щоб робити красиву життя. Пані Тетяна переконує, з року в рік бажаючих взяти участь у заході тільки більшає. А це яскравий приклад того, що подібні концерти вкрай важливі для містян. Кожен, незважаючи на вік, професію, соціальний статус, має право відкривати себе для інших, не соромитися свого таланту, не боятися виходити на сцену, не думати про осуд. Саме тому пані Тетяна обіцяє організовувати подібні заходи і надалі.